не давати воду в Крим, доки Росія не поверне його Україні. Це принципова позиція держави, починаючи з 2014 року. Щоб перекрити постачання води у перші місяці окупації, фермери звели тимчасову конструкцію з мішків та землі, яка й досі працює. Однак основну загорожу так і не добудували. У якому стані канал зараз, бачила Ольга Читайло. До греблі на північно-кримському каналі ми їдемо у супроводі СБУ. Минаємо кілька блокпостів прикордонників. Цей шлях під особливою охороною, оскільки веде і до КПВВ «Каланчак» на межі з окупованим Росією Кримом. Ось конструкція, що 7 років стримує воду на півострів. Дамба, яку 7 років тому із мішків звели місцеві фермери, уже починає протікати. Вода лється з-під низу, і нещодавно ось такі струмочки з'явилися на вершині конструкції. Дамба розташована на межі Мирненської громади, де головує Андрій Сучок. Каже, нині ніхто її не доглядає. Мішки набивали пісок і глину. Вона вже от біжить. І я думаю, що вона цю зиму вже не продержить. Уже її рване. Хоча поки по той бік загати води на дні. За 16 кілометрів звідси, під самим пунктом пропуску «Каланчак», конструкція, яка має замінити тимчасову. Нині вона стримує воду, яку може пропустити стара загата. Тут нелюдно, поблизу місцеві працівники поставили вулики. Це 107-й кілометр північно-кримського каналу до окупованого півострова, звідси кілька сотень метрів. Як бачимо, русло абсолютно порожнє і давно поросло бурянами. Саму ж дамбу зупинили будувати кілька років тому. Будувати її почали 2015-го, припинили у 2017-му. Готова відсотків на 80. Тут, ви ж бачите, що шандори зварені, щоб їх не вкрали. За тим, щоб нічого не вкрали, стежать охоронці. Сьогодні на зміні Олександр. Він з колегами і доглядає об'єкт. Це все, що ви бачите, то все посапано. Тому що цей год скільки влаги, що тут би вже по пояс трава була. Не подавати воду у Крим, доки його не повернуть Україні – це принципова позиція держави. Але недобудована дамба – це не лише про воду на півострів. Територія на 16 кілометрів між цією спорудою на самій адмінмежі і тимчасовою із мішків нині без води. Якось цей рибгосп – колись один із найуспішніших у регіоні. Це було озеро з великим уровнем води, в якому плавали кожний день по 2 баржі. Тепер озеро висохло, а сусіднє заглибшки 1,5 метра, і риба там задихається. Ми зараз потерпаємо від нестатку у воді кисню, і риба не дає того жаданого результату. Виловлюють відсотків 10 від тих обсягів, що колись, а податки та оренду треба платити. Для бюджету області це теж фінансові втрати. Якщо була б надана вода для аграрних підприємств на цій земельній ділянці, то ми б мали б на сьогоднішній день прибавку до водогосподарських земель приблизно до 2000 гектарів. Щоб її завершити, потрібно кількадесят мільйонів гривень. Осталось построить второй этап строительства, это галерея. На сегодняшний день стоимость строительства под окончание 27 миллионов гривен. Голова Мирненської ОТГ певний, стару загорожу можна розбирати вже. Нова, навіть не добудована, каже, навантаження витримає. Там осталось тільки поставити механізми для підняття шлюзів. Ну, нам не треба піднімати шлюзи. Керівниця об'єднаної дирекції будівництва водогосподарських об'єктів із цим погоджується, хоча хто має дозволити розбір конструкції, не знає. Не відповіли на це запитання і в Держводагентстві. Від уряду чекаємо відповіді, коли будуть гроші на завершення робіт. Про це дуже мріє Юрій Дорошенко. Вірить, що ще побачить своє рибне господарство таким, як колись. Вся риба прийшла б сюди. Оце б красиво було, щоб зняти це. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти. ICTV.